Сьогодні у випуску вручили нагороди, поклали квіти та презентували марку «Слава Збройним силам України». У Кропивницькому відзначили День захисників і захисниць України. Понад півроку жителька Знам'янки не могла забрати тіло чоловіка з окупованої території. У пам'ять про загиблих земляків за незалежність України в Катерсанівській громаді створили алею слави Сакур. Пам'ять військових, які загинули за незалежність України, вшанували у Кропивницькому. У День захисників та захисниць військові, їхні рідні, представники влади та громадських організацій поклали квіти до пам'ятника Героям Небесної Сотні. Тим, хто продовжує захищати незалежність України, вручили нагороди. Також на площі відбулись спецпогашення марок від Укрпошти благодійного випуску «Слава Збройним силам України». Марковий аркуш «Слава Збройним силам України» – це 6 марок з ілюстраціями сухопутних військ України, військово-морських, територіальної оборони, сил спецоперацій, десантно-штурмових та повітряних сил з їхнім символом – приводом Києва. Автор марок – художник з Краматорська Антон Крупін. 14 жовтня, а також завтра 15 жовтня, можна провести спеціальне погашення штемпелем, який виготовлений спеціально до цього дня. Кіровоградська область отримала 10 тисяч маркових аркушів. Частину грошей з продажу направлять на рахунок Збройних сил України. Сотні тисяч наших захисників, захисниць України сьогодні ціною власного життя боронять нашу країну від російського загарбника. Держава піклується про своїх захисників, уособлює в закарбові в таких пам'ятних знаках, як марка, і воно буде на віка. Марки – це на віка. Марку можна купити у всіх відділеннях Укрпошти. Ось ці марки непосередньо їм, нашим захисникам, які боронять нашу країну. І я бажаю кожному з нас миру, щоб ми ніколи, більш ніколи не переживали те, що переживає зараз Харків, вся Україна. Обмежень у продажу марки немає. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кропивницький. 14 жовтня в Україні відзначають чотири свята. У цей день 2014 року запровадили День захисників на противагу радянському дню 23 лютого, щоб відзначити тих, хто боронить кордони України. У 2014-му почалась агресія Росії на Сході та Півдні. Минулого року назву змінили на День захисників та захисниць, щоб вшанувати жінок, які захищають Україну. 14 жовтня – День українського козацтва, яке в Україні святкують з 1999 року, та покрови Пресвятої Богородиці. 14 жовтня – це день створення Української повстанської армії. Вона діяла на території України з 1942 по 1953 роки. Ця форма у нього з 14-го року. Він її любив, вона у шафі у нього висіла. А зараз донька каже, можна я одягну, щоб згадати батька. Сергій Кравчук, водій машини бойової піхоти, загинув у перший день вторгнення Росії в Україну 24 лютого. Його дружина місяць не мала звістки від чоловіка. 24 лютого він подзвонив, він не міг балакати. Не міг балакати і, взявши себе в руки, він почав казати, що все у нього добре. Що він нас любить і завжди буде з нами. В Луганській області вони попали в засідку, так? Попали в засідку і, зрозумівши, що вони оттуда не вийдуть живими, бо дуже було багато орків. Відтоді розпочала шукати чоловіка, телефонувала на гарячі лінії та громадські організації. 3 березня мені вже зателефонували орки. Так. І спокійно вони мене спитали, чи ви знаєте такого Кравчука Сергія? Так, звісно, знаю. А де він знаходиться? Ну, я кажу, в Луганській області. Так, ми знайшли його, знайшли документи і знайшли його вбитим. Він сидів в своєму БМП. Сказали, що чекатимуть місяць. Жінка почала шукати способи, як забрати чоловіка. Чекали ми до серпня. І знов побачила я в соцсетях, що до Києва дуже багато тіл почали привозити. Що і там були номера.
контактних осіб. І ми його впізнали з сином. Впізнали по руці і по зубам. І на руці у нього зосталася донька, йому завжди робила фенічку. Особлива фенічка була у нього, бо на бусинки. У неї були бусинки, вона на цю фенічку бусинки завжди вдягала. І зосталася у нього фенічка на руці. Більше у нього нічого не було. Результати другого ДНК 20 вересня підтвердили, що це її чоловік. За 4 дні йому мало виповнитися 47 років. Більше 7 місяців ми його добивалися, дзвонили во всі гарячі лінії. Ну, я запитувала у слідчого, хто його привіз. Ну, мені досі ніхто не відповідає. І я дуже дякую, хто його забрав. Похоронили військового на Алеї Слави у Знам'янці. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Петрович Віталій, Гаспарян Ігід, Шміленко Віктор, Маменко Олександр. 27 жителів Катрисанівської громади Кропивницького району загинули на Євромайдані та у 8-річній війні з Росією. У пам'ять про них вирішили створити Алею Слави – Сакур. Біля кожного дерева – табличка з даними про загиблого. Олена Леба з села Олексіївка вшановує пам'ять свого чоловіка. Він пішов у 19-му році по контракту, був у Водяному Донецької області. І він загинув у минулому році, півтора роки, як його немає. Але я дуже потрібна і нам, як його сім'ї, і дітям моїм, і всім жителям України. Я в нагадуванні про те, що це не повинно повторитися. Ніколи в житті більш такого не хочеться такого страхіття, як зараз це в Україні відбувається. Сакури для Алеї Слави купив місцевий фермер. 15 тисяч гривень. Це саме перше дерево, яке зацвітає весною. І хочеться, щоб на цьому закінчилася кількість дерев. Так? Садить іменно в честь погибших. А щоб ми садили такі дерева, в честь життя. Протяжність алеї – півсотні метрів. За деревами доглядатимуть працівники Катрисанівської сільради. Алеї створили у рамках міжнародного проєкту «Озеленення планети». Всі області України одночасно висаджували алеї в своїх місцях. Крім того, більше 50 країн світу приєдналися. Зі слів координаторки, висаджувати алеї продовжать наступного тижня. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Другий місяць, як військовий зі Знам'янки, Юрій Руденко має можливість щодня бачити своїх дітей. Він лікується після контузії. До того був на фронті. Тоді, каже, під час боїв з родиною могли по 3 дні не говорити телефоном. У чоловіка 4 дітей, це наймолодший. Папа не дозволяв йому просто дзвонити. Якщо він може, він позвонить нам. Заради дітей та рідної землі пішов на фронт у 2014-му, коли Росія розпочала війну проти України. Служив у прикордонних військах, має військову професію – стрілець. Першу контузію отримав у 2017 році у Пісках. Після лікування прослужив до грудня 2019-го. Через травму має 3-ю групу інвалідності. Після вторгнення Росії в Україну 24 лютого служити пішов на другий день. Це фотографія, зроблена у Пісках цьогоріч. Там бої були такі, що не було часу нас ні бритися, ні бородати, ні всати. Нині Юрій лікується після 9-ї контузії. Нас цілий день нас обстрілювали мінометами, сапог, міномети. Ближе к вечору вийшов танчик 30 метрів від нас. І тупо просто почав нас в чужі нашої позиції, сравнювати з землею. Ну, получив там теж контузію. Нам приказ удержувати ці позиції, ну, ми удержуємо там. Порівнює забезпечення військових у 2014 і 2022 році. У прикордонників було получше снабження, а в Збройних силах було похуже, по сравнению з зараз. То контрактники, я вам скажу, да, вони забезпечення у них було отлічне. Все это. А нам мобілізовано, як приїхали ми туди, там дали форму зимню.
далі берці. Зброя, бронежилети, то засушні видавалися нормально, ну, все одно, благодаря нашим волонтерам, то влучали ми для себе спорядження, там, плітоноску, там, щоб було полегче. Браслети, які передавали з гуманітарною допомогою від дітей, не знімає. І тут такою теж дітлахи попарсували всім. З пожеланням, такої от на вірьовочці і такої іконочки, то теж хлопці повідливали. Захищати свою родину і Україну планує і після лікування. Олена Жикалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. 45-річний підприємець Віктор разом з двома синами, 21-річним Олексієм і 24-річним Олександром, відпрацьовують тактику стрільби з автомата. Тримати зброю у руках усі вони звикли, однак не військову. У нас просто бізнес, ми тіри у нас страйкбольні по морях. Ми працювали до 14-го року в Криму, добре працювали, увірено. Нас звідти витруляли, і так наше там все хазяйство осталось, так що ми йдемо за своїм. Віктор вступив в бригаду тероборони в переддень російського вторгнення. Каже, стежив за новинами з фронту впродовж 8 років війни і вирішив йти захищати Україну. Тим, що сини також вступили в тероборону, каже, пишається, однак по-батьківськи хвилюється за них, бо діти, незалежно від їх професії і віку, завжди лишаються дітьми. Олексій – майбутній програміст, хлопець взяв академвідпустку в університеті, бо, каже, нині головне – захистити країну від ворога, а довчитись планує після перемоги. Підтримати свою країну, захистити свій дім. Я не бачив взагалі можливості тікати, не хотілося навіть. 24-го числа, коли мене забрали, виходить з Одеси, все, що якби тато з братом якраз їхали вже з Києва, коли брата забрали, то все, що він мене спитав, ти йдеш? Я сказав да. Я навіть не здивую. Я вже знав відповідь. Його брат Олександр працював менеджером у Києві. Громадянська позиція. Тобто навіть не обговорювалось, піду я чи не піду, просто більше куди піду і все. Тобто чи відразу в воєнкомат, чи спочатку в ТРО, потім в воєнкомат. Ну, якось. А так як вже батько заключив контракт, то вже в принципі якось разом хотіли послужити, ну, піти служити. Те, що вони під боком якось, ну, підтримує морально, то ти знаєш, що ти не один. Після перемоги України планують поїхати в Крим відновлювати бізнес. Анна Добрань, Олександр Касьяненко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина. Сквер Слави в Кропивницькому. Тут лежить пам'ятник героям громадянської та Великої вітчизняної воєн. Валентина Наплікова працює поруч. Каже, пам'ятник лежить зранку. Я вечором йшла сюди додому, він стояв. Утром приходимо на ринок, його, ну, видно, що його звалили. Якщо навіть треба було прибрати, то треба було його по-чоловічески прибрати в якесь місце. Експерт історико-культурологічного товариства Олександр Шилов має свою версію, що сталося з пам'ятником. Сліди скольження такого, знаєте, не то, що він там падав, а так його скольження. Значить, з тої сторони його передвинули, столкнули бульдозером. Висота пам'ятника 13 метрів, зроблений з бронзи, каже експерт. Якщо вже його поламали, то щоб він пішов на користь, щоб розібрали його бронзу, пусть там нашим воїнам, українським, туди там якісь зроблять, продадуть та протези зроблять, ще що-небудь. Прибрати пам'ятник скверу приїхали комунальні служби. Цей пам'ятник підпадав під закон про декомунізацію. Його демонтаж був погоджений у Міністерстві культури. Член громадської ради Кропивницького Дмитро Завражний пояснює, чому, на його думку, пам'ятник треба демонтувати. Безпосереднє вторгнення Російської Федерації на територію України, величезні втрати. Ми зараз б'ємо москалів, як можемо, і бачимо, що там вказана дата 1918-21 роки. Це саме національна визвольна революція України під проводом Михайла Грушевського. І це великий цинізм, що цей пам'ятник радянським катам тут стоїть. Начальник управління житлово-комунального господарства Віктор Кухаренко коментувати на камеру відмовився. Не на камеру сказав, чому впав пам'ятник, з'ясовують. Тиждень його зберігатимуть на підприємстві «Теплоенергетик». Олена Жикалова, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький. Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.